43-річний житель Закарпаття намагався купити у жінки з Житомира 11-місячну дитину за 5 тисяч доларів та вивезти її за кордон для продажу. Каже Тетяна Щоголєва, виконуючи обов'язки начальниці відділу комунікації ГУНПУ Закарпатській області. 24 червня чоловіка затримали правоохоронці. Працівники поліції за силової підтримки КОРД затримали чоловіка на пункті пропуску Малі-Селманці. Там він намагався перетнути кордон разом із дитиною та її матір'ю. Чоловік міг перетнути кордон, оскільки він є представником благодійної організації. Тетяна Щоголєва говорить, що чоловік хотів продати дитину в родину з Європи за 25 тисяч доларів США. Правоохоронцям пояснював, що лише провержав жінку. Щоб перетнутися, що вона сіла з грузами. Під час обшуків у помешканнях чоловіка вилучено записи про незаконну діяльність, печатки та розписку про перерахування коштів. Зустрічі попередні з вами були з Олександром, що вже він віддавав. Коли було останній раз? Учора. Вчора було, що він повідомляв? Ну, повідомляв, як ми маємо пересікти границю і дав мені кошти. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частини 3 статті 149, тобто це є закінчений замах на торгівлю людьми, а саме торгівлю малолітньою дитиною. За вчинене зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомир. Збірна баскетбольна команда Житомир, яка стала срібним призером на всесвітніх іграх спеціальної олімпіади 2023, повернулася до Житомира. В команді було 10 спортсменів, це було 4 спортсмена Житомирської політехніки і 6 спортсменів спеціальних шкіл. 4 спортсмена Житомирської спеціальної школи, 2 спортсмена Хмельницької спеціальної школи. В спорті найголовніше об'єднатися разом і перемогти разом. Враження неймовірні, тому що рівень змагань дуже високий, відчувалася колосальна підтримка від світу в нашу сторону. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир. Понад 50 літрів борщу зварили волонтери Житомира на фестивалі «Молодий борщ», який проходив 24 червня на Рівненщині. У селищі Млинів зібралися волонтери із 13 громад, каже голова волонтерського штабу Житомира Галина Чебуровська. Були релоковані громади з Херсону, з Маріуполя, Харків, Одеса, Донеччина була. І ми разом супер поспілкувалися, обмінювалися рецептами. І я хочу сказати, що борщ об'єднує всю Україну. Найнеочікуваший був борщ з вяленою копченою таранкою. Це такий смак дуже надзвичайний. Потім був борщ з чорнослівом та додаток ще якась качка теж копчена. Ми додавали, так як це ми Полісся, гриби трошечки, а також журавлину. І в нас теж борщ відрізнявся від всіх інших. Цьогоріч 13 громад ділилися автентичними рецептами борщу, аби зібрати гроші для інклюзивного центру для дітей. Ми ж займаємося всі війною, це борщ наш волонтерський, чи гуманітарна допомога, медична та інше. Такий у нас був і зборний рецепт борщу, тому що, по-перше, нічого не терлося, всі тільки різали. По-друге, ми єдина організація і від Житомирської області теж, які самі на пательні, на кострі робили пампушки. З пилу жару ми їх замішували, тісто, і тут же видавали людям за донати. Ціль цього заходу була познайомити громади, це поспілкуватися, показати людям, якщо може Україна навіть під час війни робити такі заходи. А по-друге, ми збирали на навчальний інклюзивний центр в місті Рівному. Більше 15 тисяч гривень задонатили волонтерам Житомира. Галина Чебуровська каже, що вони продали за донати 50 літрів борщу за 45 хвилин і зібрали найбільше грошей за свою страву. Тому отримали право у 2024 році приймати захід «Молодий борщ» у Житомирі. День народження. І так, 100 гривень, туди є, туди 100 гривень, 100 гривень нас, 100 гривень 2. Ми презентували наш борщ, це і фотозону треба було зробити, і красиву подачу треба було зробити. У нас було особливе місце, де ми показували наші вироби, це шкарпетки, звичайно, це солодощі житомирські наші, а також ми робили футболки зі своїми розробками, переможемо, і люди теж купували. Тому що ми кажемо, що є Євробачення, а сьогодні це у нас борщ бачення.
бачення. Тому що принцип такий, хто виграє, той на наступний рік приймає цей фестиваль. В наступному році це буде відбуватися в кінці червня. Зможуть долучитися всі громади зі своїм рецептом борщу. А ми все будемо забезпечувати, організовувати наступного року. 24-го ми будемо приймати цей фестиваль, і ми дуже хочемо зробити його міжнародним. Всього учасники приготували 1208 літрів борщу на одній локації, встановивши національний рекорд України, каже Галина Чебуровська. Тетяна Дукеч, Аліна Данилко, Суспільне, новини Житомир. Потрібно цей м'ячик котити так, щоб він не впав на землю. Перекочуємо його по колу від одного до другого. Діти пришкільного табору в 32-му ліцеї Житомира пройшли квест «Здоровим будь». Розпочинається з хвилини мовчання, потім вони співають гімн України, потім вони роблять руханку, потім вони девіз свого загону кажуть, а потім ходять по своїх локаціях. Правила гри такі, це конкурс спортивний. Капітан по черзі тягне листочок, жребій, читає сам мовчки, читає, що там написано, і нам і зображається все, показує. Крокодил. А ви повинні, типу крокодил. Крокодил, а ви повинні вгадати, що це. Всі діти приймають участь. У нас вони завжди різноманітні. То у нас руханка, то у нас якісь ігри, то ми просто робимо зарядку. Всі отряди роблять одну руханку, показують дітям і цікаво. Мені тут подобається футбол, спорт, мої друзі. Усе тут мені подобається в школі. 63 дитини відвідує літній табір, в якому всі дні тематичні, каже вчителька Олена Борисюк. Це не по локаціям, але в якомусь іншому форматі. Ну, щодня у нас проходять спортивні якісь руханки, ігри, чи це будуть вправи, чи це загально розвиваючі вправи. Кожного дня вони у нас є. Такі квести знижують тривожність дітей, каже Олена Слободенюк, директорка ліцею. Для цього вчителі поєднують фізичну активність із завданнями для психологічного розвантаження. Всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану. І для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий день здоров'я для того, щоб дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне, новини Житомир. Під обстрілами росіян евакуйовував людей та техніку та лісовими стежками проводив українських розвідників. Олександр Чорновол, лісівник Народицького спецлісгоспу, під час бойових дій та окупації кількох сіл Народицької громади продовжив працювати та виконувати свою роботу. Чоловік розповідає, до останнього не вірив, що росіяни підуть з війною. 24 лютого, в день, під час евакуації техніки, він на кілька хвилин розминувся на дорозі із російськими військовими. Теж їхав машиною, друга машина була на степці, витягували. Я дивлюся, що вже по трасі проїхали якби, війська, да, російські війська. Видно, що збитий асфальт. В хвилинному, скажімо так, відрізку часу я з ними розминувся. На жаль, мої колеги, лісівники, зустрілися з ними. Вони їх розстріляли, але Боженько над нами є. Дякувати Богу. Ніхто не загинув тоді, ніхто не отримав поранення. Попри небезпеку, Олександр з колегами кілька разів на тиждень лісовими стежками доставляли ліки та іншу допомогу жителям окупованих сіл. Інколи доводилось проходити у декілька сотень метрів від позиції росіян. Ми розуміли, що в будь-який час може бути куля і невідомо звідки, тому що це ліса, їх теж ж ці групи ходили, ДРГ. Всю, скажімо так, небезпеку ситуації ми розуміли, але любов до країни, скажімо так, любов до батьківщини, до цих людей, які тут знаходилися, воно все переважало. Втім, із російськими військовими Олександру таки довелось зустрітись. Знаючи всі лісові стежки та дороги, чоловік неодноразово проводив українських військових до позицій росіян. Під час одного із таких виходів група, яку вів Олександр, зустрілась із російською БМП. Емоцій взагалі ніякі. Ніхто не боявся, знаєте, так пожартую. Навіть зараз, коли починаєш згадувати ці дії, які проводив конкретно я, які проводили хлопці, страшно стає зараз. А тоді взагалі не було страшно. Тоді ми бачили, що є питання,
яке потрібно вирішувати. Героєм Олександр себе не вважає. Каже, справжні герої – це українські військові та енергетики. Чоловік згадує, як проводив енергетиків до російських блокпостів, аби ті ремонтували лінію, яка живить Чорнобильську атомну електростанцію. Розповідає, щоразу переживав, аби енергетики повернулись з окупованої території. Хлопці молодці, хлопці патріоти своєї держави йшли, скажімо так, я вважаю, що це подвиг. Деякі люди казали, можливо, їм квиток в одну сторону, що туди запустять, роботу виконають, а можливо, назад і не випустять. Але дякую Богу, що все пройшло нормально. Нині Олександр продовжує працювати лісівником, щодня обходячи та об'їжджаючи свої ділянки лісу, попри міну небезпеку та можливі ДРГ росіян. Хтось має це робити, каже про свою роботу Олександр. Переживаєш за підлеглих, за хлопців, які їздять, за своїх хлопців, за свій колектив, за своїх колег. Якби за себе теж в якомусь плані, не то щоб страшно, так, небезпека є. Але більш переживаєш за колег, думаєш, як зробити, як краще. Влітку 2022 року Олександра Чорновола нагородили орденом за мужність третього ступеня. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, новини, Житомирщина. Я тобі кажу, не треба тут нічого прибирати. Алло, бариш, я з тобою говорю. Не треба тут нічого прибирати. Що ти тут прибирати мені будеш? Іди туди, в ту кімнату. Це фрагменти генеральної репетиції вистави «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана у Житомирському академічному театрі імені Івана Кочерги. Режисер-постановник Петро Авраменко. Прем'єра відбулася 27 червня. У виставі показуються люди, які потрапили в обставини війни. І що війна робить з цими людьми? А по суті, по-різному робить з людьми. Одні рухаються вперед, а інші, от є в нього ремарка прекрасна, це, мабуть, і ключовий момент вистави. Стоять, мовчать, бояться. За словами Петра Авраменка, це перша п'єса поета, прозаїка і музиканта Сергія Жадана втілена на сцені. І плаче? Плаче! А я йому кажу, ну чого ти плачеш? Ну чого ти плачеш? Що за нею плакати? Її давно спалити треба було. Ну, надзвичайно складно. Починаючи, яке оформлення музичне буде, навіть говорячи про форму, яке буде відео, в який буде відеоряд, у нас він використовується. І от, вже виходячи з цього, от була придумана така от, якби, історія, що це все-таки дім, але дім, який має посередині вибух, де розколений надвоє, де ікона розкололася, і там, в тому кутку, в які вони постійно забиваються, які вони не можуть знайти. І в тому кутку, в принципі, є та їхнє минуле, з яким вони пов'язані. І от що робити з минулим, якщо воно виявилося сильнішим за нас? Оце ще одне запитання. 15. І 12 хлопчин. Ну, як апостоль. Як апостоль. Дивись, тут одні хлопчики. Актор Василь Мачульський розповів, що роль у виставі «Хлібне перемир'я» – одна з найскладніших, втілених ним на сцені театру за 4 роки роботи. Найскладніше – це те, що немає такої лінії ролі, постійно йде перепад ролі. Тут ти смієшся, тут тобі потрібно плакати, тут тобі потрібно там, бути злим, тут добрим. Тобто постійні перепади йдуть, як кардіограма. Ну прочитай по губах, Валічка! Під час вистави глядачі перебуватимуть не у залі, а на сцені поряд з акторами. Глядач має бути частиною цієї вистави. Тут ми не розбиваємо, грубо кажучи, четверту стіну, ми працюємо, і глядач ніби підглядає через щілини, через кути, через вікна, через тріщини. Але він при цьому присутній. Тому ми вирішили, що все-таки їх буде менше глядача, але це таке, скажімо, таїнство, яке ми між собою позадаємо запитання, хай вони дадуть відповідь. Виставою «Хлібне перемир'я» закривається цей театральний сезон. Наступний відкриється восени, каже Наталія Ростова, директорка і художня керівниця театру. Наталя Тимошкіна готує нову прем'єрну виставу, яка буде у нас показана, і прем'єра буде на початку театрального сезону. Дуже багато поступило до нас запрошення на театральні фестивалі. Ми обов'язково будемо брати участь. Окрім 27 червня, прем'єрний показ вистави «Хлібне перемир'я» відбудеться 28 та 29 червня. Вхід на усі вистави театру для військовослужбовців Збройних сил України безоплатний. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах.